Найбільша в області, а можливо і в Україні, амбулаторія мікрорайону Гречани обслуговує 30 тисяч пацієнтів. Вона має площу біля 1000 квадратних метрів. Почали ремонт тут близько 3 років тому. Оздоблювальні роботи уже на фініші. Зовнішні роботи в нас вийшли вже на 1 300 000. Виділені на ці дані роботи у нас, пройшли внутрішні роботи. Ми повністю зробили ремонт дитячого підрозділу даної амбулаторії. Вона має в себе 8 кабінетів, 2 процедурних кабінети. І вартість даних робіт біля 900 тисяч. 15 кабінетів спеціалістів тепер нові, просторі та сучасні. А стіни дитячого відділення оздоблені малюнками студентів ВПУ номер 25. Як кажуть батьки, маленькі пацієнти поки розглядають декорації, менше хвилюються перед зустрічю з лікарем. Відвідувачка амбулаторії Альона каже, з сином приходять сюди часто, тож приємно вражені змінами. Так подобається. Головне, щоб наші люди чистоту дотримувалися, і не смітили, і не малювали, і за дітьми дивились. Як каже міський голова, у закладі є все необхідне для прийому пацієнтів та лікування. Тут велика кількість педіатрів, сімейних лікарів, своя лабораторія, свій дитячий басейн, який ми в 2016 році ще запустили, унікальний теж басейн. Тому фактично з минулого року тут почалося серйозне оновлення, повністю зроблена термомодернізація приміщення. Оновлення чекають і інші заклади медичної мережі міста. Нова амбулаторія з'явилась на вулиці Трудовій. Урешті заплановані ремонти. Досі в нас було 23, це відкрита по Трудовій 24, на Кам'янецькій 99. У нас ведеться зараз капітальний ремонт і реконструкція будівлі, там буде в нас 25-та амбулаторія. Ремонти робляться і по Зарічанській 30, і на Повстанській, і на Гречко. Заклади використовують на ремонти кошти, які надає Національна служба здоров'я. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.